Марафон довкола хати пробігти класичну дистанцію у 42 кілометри. Вирішила киянка Тетяна Гриньова довкола свого заміського будинку. Всі масові забіги на довгі дистанції скасували по всьому світу, але винахідливість охочих не полишати улюблене хобі. не має меж. Як вдалося організувати марафон на подвір'ї? Запитаємо в нашого колеги зі сніданку з одним плюс 1. Петро Кузик в прямому ефірі розповідав про старт марафону. Як все триває, зараз дізнаємось. Петро з нами на прямому. Зв'язку. Петро, вітаю. Отже, на якому кілометрі вже Тетяна? Як відбувається забіг? Вітаю, Марічко. Як можемо побачити на табло, якраз а, перейшла позначка цифри а, за три години. Саме стільки часу пройшло від моменту, коли Тетяна стартувала. Вона вже здолала три сотні кіл довкола свого будинку. І зараз дочекаємося, якраз наша відчайдушна марафонка вибігає з-за хати, і ми поцікавимося, як вона себе почуває. Тетяно, сил вистачає. Ну, поки що, як бачите, в мене така підтримка. Ось як бачите, доводиться на ходу брати інтерв'ю. Тетяна, скажу вам, вона не професійна спортсменка, але незважаючи на це, за останні 12 місяців Тетяна 12 разів вже пробігла марафонську дистанцію у багатьох містах світу. Це Тель-Авів. Лос-Анджелес, а також українські міста Київ та Одеса, і зараз, аби в чергове здолати дистанцію, Тетяні залишилось пробігти, обігти свій будинок 250 разів. Як бачимо, на карантині не порушуючи правил, можна досить серйозно займатися. Як розповіла мені дівчина, на цей марафон надихнули її такі ж. Одиночні забіги людей різного віку в багатьох куточках світу. Тетяна це робить не задля розваги. Її забіг має благодійну мету зібрати один мільйон гривень і передати їх на придбання захисних костюмів для українських медиків, які зараз борються з коронавірусом. Ось такі благодійні справи зараз відбуваються тут, на подвір'ї у селі під Києвом. А я залишаюся побачити цей відчайдушний фініш, Марічко. Дякую, Петре. Петро Окузе, кореспондент сніданку за тим плюс 1» Про марафон, який вже скоро вийде на свою фінішну пряму навколо хати, який здійснює киянка Тетяна Гриньова.